За хороших погодних умов на маршруті регіонального значення Р-21 Долина-Хуст продовжується робота із відновлення та покращення дорожньої інфраструктури. Як повідомив заступник голови Закарпатської ОДА Олександр Пацкан, у селі Нижній Бистрий, що на Хущині, фахівці зводять спеціальну укріплювальну конструкцію. Зараз уже понад 20 метрів низової підпірної стінки із габіонів готові. Тут підрядна організація встановила сітчасті ящики, заповнені природним каменем. Проєкт реалізують завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво».